Вітаю вас, друзі, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на 1000000000% буде така розмова, тому що у нас дуже, прям супер-дуже крутий гість, тому що це людина, ну, по-перше, якщо ви не читали його книжку, то тоді, мені здається, ви... Ну, втратили дуже багато, це м'яко кажучи. А якщо ви не дивилися його ролики в Ютубі на історичну тематику, то ви теж втратили дуже багато. Ну, в принципі, це людина, яка, от, на мій погляд, є одним з головних таких, знаєте, східних зірок української історії, українського історичного Ютубу, українського Ютубу, української історичної документалістики, української документальної книги. Ну, в общем, все це про дуже круту людину, історика, кандидата історичних наук, журналіста, редактора ВОЗ-Медіа, письменника, напевно, так буде теж правильно назвати, пан Едуард Андрющенко. Вітаю тебе, друже. Добрий день. Дякую дуже, що знайшов час і можливість поспілкуватися. Дуже давно хотів тебе запросити до ефіру, тому що я от прямо от тобі це хотів сказати. Я, чесно, перестав читати книжки з початку широкомасштабного вторгнення. Як ти думаєш, яку єдину книгу я прочитав з 24 лютого 2022 року? Не здогадуєшся? Ну, є в мене одне припущення. Да. Це правильне припущення. Це саме твоя книга. І я, до речі, не пожалкував ні на секунду. Я просто тобі хотів подякувати завдяки твоїй книжці. На там, скільки я там пару вечорів її читав. Я хоча б на 2-3 години там я випадав з реальності. Величезна тобі подяка, друже, за цю шикарну книгу. Те, як вона впорядкована, зроблена. Це прям дуже крута історія. І дякую. Хотів скористатися прямим ефіром, щоб тобі за неї дійсно дуже подякувати. І порадити всім, друзі, її обов'язково замовити. Книжка називається, якщо раптом не в курсі, архіви КГБ «Невигадані історії». Едуард Андрющенко. Дуже раджу вам. Де її можна замовити, друже? Прорекламуй, будь ласка. Та, в принципі, будь-яка книгарня або сайт видавництва «Іват» безпосередньо. Зараз, я думаю, вже надрукований був четвертий наклад, і кожен наклад, він трошки доповнюється, тому що от, це от з кінця 22-го року от конкретно цей четвертий наклад родичі одного з героїв мені написали. От, вперше показали фотографію його. От, і я все це додав до однієї з історій. От, тому четверта така версія трошки більш повніша, ніж попередні. От вже десь, я думаю, є в продажу. Ну, дуже приємно чути такі слова. Ну, бо це дуже круто, таких книжок в Україні дуже не вистачало, але я для тих, хто раптом ще не в курсі, я розумію, що ти вже 1000000000 разів це розповідав, але все ж таки варто ще раз. Розкажи, будь ласка, про те, про що ця книга, як вона писалася, як ти її впорядковував, що ти шукав, як взагалі такого непонятного очкастого персонажа пустили в архіви КГБ, хто тебе завірбував, ну, ти розумієш, всі ці історії, розкажи, будь ласка. Так, ну, до речі, як тебе пустили в архів, і чи працюю я, виходячи з цього факту, працюю я в СБУ, мене питали і питають деякі там теж потенційні герої публікації, зокрема, деякі так побоювались, а як це так, чому пустили в архів, але я нагадаю, що галузевий державний архів СБУ, ну і інші архіви, де є документи радянських репресивних органів, КГБ, МГБ і так далі, вони відповідно до закону про декомунізацію всі в нас розсекречені, і до них мають доступ абсолютно всі громадяни України, іноземці, особи без громадянства, незалежно від того, чи вони є там родичами, наприклад, репресованих, чи вони є істориками, журналісти, чи просто навіть для себе це як книжку хочуть почитати. Ну, єдине зараз обмеження у зв'язку з воєнним станом, не можна потрапити безпосередньо в читальний зал, тобто архів СБУ з 22-го року виконує запити тільки дистанційно, скануючи справи. А так, в принципі, кожен може це зробити. Ну, я вперше побував, це вже десь 7 років тому, шукаючи там певні матеріали на дисертацію, після вже захисту дисертації, але щоб доповнити, так би мовити, своє дослідження. Мало що знайшов на ту тему, яку шукав. Але разом з тим, стільки історій було абсолютно різних, смішних, анекдотичних, абсурдних, страшних, таких як яскраві ілюстрації просто
того, чим являла, що собою являла радянська Україна, життя в ній, от наприкінці, в моєму випадку, наприкінці 80-х, так, перед самим розпадом СРСР. Це читалося іноді як анекдоти просто, але анекдоти з життя, реальні випадки, про які комітет звітував партійному керівництву республіки. Мені дуже захотілося всі ці анекдоти розповісти максимальній кількості людей. Почалося з постів у Фейсбуці, які там набирали багато коментарів, репостів. А потім почалися вже публікації в пресі. І врешті-решт, ну, історії спочатку вони були якісь коротенькі сюжети, такі на абзац. Потім дійшло до повноцінних там окремих справ, які, наприклад, розповідають історію окремої людини, там групи людей, родини протягом років, іноді десятиліть. І це вже такі повноцінні лонгріди пішли, і врешті-решт, от в 20-му, здається, році чи 19-му, от Вахтанг Кіпіані був перший, хто запропонував мені, каже, от виходять такі класні статті, а щоб їх не видати у вигляді однієї книжки під однією обкладинкою. От сконтактували ми завдяки йому з видавництвом Віват, і врешті-решт я 18, я, на мою думку, найцікавіших історій відібрав до книги, і от вони вийшли під назвою «Архіви КГБ. Невигадані історії». Тобто я беру якусь одну конкретну справу, або там кілька справ, які присвячені одному сюжету, і описую. Тобто це не є збіркою документів, як іноді думали люди. От хтось, гортаючи книжку, спочатку думали, що це просто от скановані документи якогось періоду. Ні, я просто, я читаючи, ну, це ж часто документи там написані бюрократичною мовою, зі всіма тими канцеляризмами, де ще треба зрозуміти, що мав на увазі автор, як то кажуть, що треба читати між рядками і так далі. Я іноді не сам, далеко не все сам розумів, тому звертався до колег, які там більш досвідчені, ніж я, щоб вони мені пояснили, наприклад, а що конкретно оця фраза може означати. Що наприклад. Це наприклад. В дійсності було. Ну, от, наприклад, які варіанти, якщо от 30-ті роки, доба великого терору, і без пояснень раптом людину, ну, і ми знаємо, що там слабкі докази не були зазвичай підставою, щоб звільнити людину, так? Вони знаходили, як отримати правильні свідчення і тортурами, що, якщо так, давай прямо скажемо, тортурами. Зокрема, так, я не міг зрозуміти, от одна із історій, все-таки людину випускають. Як так? Ну, що може бути, як то кажуть, от за лаштунками цієї історії? В документах ніяких пояснень немає. Ну, або він просто дуже йому пощастило, ну, дійсно, такі все-таки випадки були, тому що я відмовлявся насправді вірити, що могло. Ну, там, один на тисячу могло таки випасти людині, так пощастити. Ну, або його просто завербували, а документ про те, що його завербували, він не мав бути в кримінальній справі, тому, власне, нічого немає. От, ну, от такі от подібні речі для мене незрозумілі, часто колеги мені пояснювали, от, і я намагався описувати, ну, підходити з одного боку, в якісь моменти більше в мені вмикався історик, так, тому я намагався не, ну, якщо і робити якісь припущення, то не притягувати за вуха якісь сенсації, і там кожен факт все-таки перевірити і не стверджувати те, що не підтверджено документально. Так? Тому, ну, іноді когось це може розчарувати в моїх статтях, що там де могла бути там якась сенсаційне якесь припущення,
Ну, там його немає. Наприклад, тому, знову ж таки, друже, вибач, я просто буду прошу, щоб ти конкретний приклад привів. А я просто вибачаюсь, ну, як людина, яка дуже уважно читала і твої статті, і твою книгу, і прям можна сказати, що великі потіновувач. Ну, так, а вони самі по собі цікаві. Чи, наприклад, та історія цього футболіста, та ще якось, а яка, чи от цього, от я на М прізвище, от книжка з нього починається, здається. Ну, ти розумієш, про кого я кажу, якого розстріляли в 37-му році, у нього там були ці на М, а з... ладно, не суть. Я просто не взяв, а якого роду сенсації? Що це, що та, що там син Сталіна лично дав тобі інтерв'ю, чи що? Якого роду сенсації? Хто очікував? Не такого роду. Ну, я маю на увазі, що там в якихось випадках я міг однозначно припустити, що от ця людина знову ж таки там пропрацювала на КГБ. Але от мені здавалося, що просто недостатньо для це не є там такими сенсаціями в загальноприйнятому сенсі, там що якісь смажені факти, гучні імена, які вийдуть там завтра в газетах на перших шпальтах. Я взагалі хочу таку річ пояснити про архіви КГБ, що великий відсоток справ, які ти отримуєш, там, побачивши десь згадку якогось прізвища, десь там ну, робиш запит до архіву, так тобі видають ці справи, ти наперед дуже часто не знаєш, про що йдеться в цій справі. І це може бути просто якась дуже нудна інформація, яка ні про що там не розповідає, там не є історії, там немає екшену. Це, ну, на жаль, навіть от якщо це справа про там шпигунство часів холодної війни, так, та там зовсім не завжди буде якась Джеймс Бондівська історія. Тому, власне, в книзі в мене лише одна історія пов'язана зі шпигунством. Ну, там реально причому шпигуном завербованим Північною Кореєю, так, яка хотіла дізнатися від дружньої радянської держави більше секретів, ніж та дозволяла, військових секретів. Тому завербували київського військового інженера підприємства. От це от єдина шпигунська історія, наприклад, в моїй книзі, бо дуже часто там пов'язані зі шпигунством історії, на жаль, є от якимись абсолютно сірими, буденними, нічого там цікавого не знаходив я. От, а от 18 історій, про які прямо от хотілося розповісти, я бувало, що під час підготовки цих статей, потім книги, і я починав розповідати їх спочатку там друзям, дружині, як просто якісь там, ну, я не знаю, як то кажуть, переказувати сюжет фільму якогось побаченого. Ну, комусь це дійсно було цікаво вже. Це як перші були такі слухачі, які дізнавалися про ці історії. Хтось, ну, хто не дуже там захоплюється історією, ну, їм якось не дуже воно заходило, от, але врешті-решт виявилося, судячи з відгуків, що дійсно загалом читачам такі речі подобаються. Слухай, от таке дурне питання тобі задам. От поясни, будь ласка, як ти, ну, тобто, умовно кажучи, ти ж не знаєш заздалегідь, от як ти сам правильно сказав, що ти буде. Тобто, як ти вибираєш справи? Як ти вибираєш кейси? Ну, тобто, поясни, от, якщо можливо, свій метод як історика. Починалося все, от я згадав, що там шукав я і бачив безліч коротеньких повідомлень, так? Вони про все, вони можуть обмежуватись якоюсь там одним роком, одним місяцем. І я бачу, ну, там, це, умовно кажучи, зведення про все, що трапилося на території Української РСР протягом там липня, наприклад, 80-го року. Так. Коротенькі сюжети, гортаєш, там щось цікаве, щось нецікаве, відсіюєш. В мене там окремі папочки на ноутбуці для цікавого, і там ще воно розсортоване по темам. От потім, якщо я там бачу в цих історіях, які потенційно класні, я виписую з них прізвища і роблю архів, надсилаю архіву запит на електронну пошту, прошу знайти мені справи на таких-то людей. Іноді знаходили, іноді не знаходили. От якщо було, то видавали, запрошували до себе. От там я їх собі копіював і вже читав. Слухай. Ось десь такий. А потім, відповідно, в цих великих справах вже так само могли бути згадані якісь інші сюжети, які один за один чіплялись, наприклад. Або десь там, я не знаю, просто в якійсь книзі, десь в інтернеті публікація
про якусь людину, я на хвилинку замислювався, так, а чого б на неї не зробити запит? Безліч там навіть просто читаючи Вікіпедію про якусь там відому історію. До речі, я так само, ну, якщо якось людина могла якимось чином бути об'єктом уваги КГБ, я робив на неї запити. І от, до речі, в мене спочатку була ілюзія, що якщо це якась більш-менш відомий сюжет, так, то, значить, всі вже це знають, і по-любому вже історики в архіві, якщо це там щось і було, вони це все дослідили. Але насправді це було ілюзією. Я можу навести приклади. От історія дружини Володимира Сосюри, Марії, угу, яка була завербована, була агенткою НКВД, але потім сама арештована через те, що видала цей секрет, почала розповідати знайомим, що вона агентка, ну що, як ми розуміємо, це суворо заборонено і вважалося тоді порушенням державної таємниці, тобто її за це арештували, посадили на 10 років таборів, але вона відсиділа трошки менше. Ну, загалом, більш-менш відомий факт, ну, що вона сиділа, принаймні це нам і в школі розповідали, що вони там, окрема історія була, що він знайшов собі іншу, поки вона сиділа, потім вона повернулася, вони воз'єдналися. От, я думав, що ну, в архівах ну, точно вже всі журналісти, історики вже цю справу вичитали вдовж впоперек. Ну, історики дійсно до неї там, звісно, її вивчали, але воно десь було опубліковано в фахових виданнях. Угу. От, і тому в таких от в пресі це була одна з перших, якщо не перша публікація з детальним розбором її кримінальної справи, що ми, власне, ну, там інформація не вся, далеко не повна, але хоч щось ми знаємо, пару епізодів про те, що вона, власне, робила як агентка. Або інший приклад, втікачка, так звана дівчина в червоному бікіні, Лілія Гасинська, українка, яка працювала на радянському лайнері офіціанткою, і втекла в Австралію, так, вистрибнула через ілюмінатор в океан і пропливла якусь там відстань, там різні версії, яку відстань, і вийшла на берег, потім стала там, про неї, для Австралії, де, як ми знаємо, нічого не відбувається, це була така просто сенсація року, всі газети писали про неї, вона стала героїною, взагалі всі газети світської хроніки, потім стала зніматися в журналах для дорослих, фотограф кинув дружину заради неї. От така відома історія, ну, про яку іноді от сайти такі розважальні, історично популярні, про неї от згадували, але лише на основі того, що писала власне австралійська преса. Так вони переповідали, ну, або там британська іноді теж згадувала про неї. А виявилось, що в Одесі, в їхньому обласному управлінні СБУ, лежить її кримінальна справа на багато томів. І я був перший, це, до речі, таке особливе відчуття, перший, хто з нею ознайомився, ну, окрім, власне, працівників СБУ, і написав статтю. До речі, це таке особливе, насправді, відчуття відкривати от томи, розуміючи, що ще ніхто з дослідників не читав їх, і ти будеш, ну, таке, я не знаю, відчуття першого відкривача якоюсь мірою, хоч і нема там якихось прям мега-відкриттів, але, ну, все одно якась окрема доля окремої людини відкривається тобі вперше. Це щось таке неповторне і дуже цікаве. Слухай, а от є важливий момент, хотів уточнити, який, я думаю, всіх цікавить людей, які, в принципі, задумувалися про те, що таке архіви КДБ. Це, звичайно, ну, я, до речі, от питання, а чи можуть вони видавати умовно якісь справи на, і чи існують такі справи на агентів, тобто ті, хто були на прямій співпраці з КДБ? І напевно, ну, зразу знам і віддам тобі слово назад. Наскільки я пам'ятаю, мені говорили, що проблема в тому, що якраз по найбільш, напевно, цікавій для нас епосі, тобто, умовно, з початку 70-х і вже до 91-го року цих справ нема. Нібито їх або знищили, або є, ну, така теж байка, що останній голова КДБ їх в останні буквально кілька днів, коли КДБ ще було КДБ, вони були все вивезені в Москву. Чи можеш ти це підтвердити? Що ти про це знаєш? Розкажи, будь ласка.
Так, болюча така тема, і дуже багато людей насправді не вірить. Тобто є поширена думка, це часто я натрапляю на коментарі такі, коли заходить про це мова, що, ну, значить, не все розсекретили, значить, це нам насправді не хочуть показати, а все там воно є, зберігається, от конкретно справи агентів. Просто там СБУ, влада не хоче показувати ці імена, тому що там половина Верховної Ради була завербована. Ну, хоча тут можна ще подивитися роки народження нинішніх депутатів. Ну, там більшість нинішнього складу Ради вже, ну, я не знаю, станом на 91-й рік в кращому випадку до школи ходила. От, так, це загальновідомий, документально підтверджений факт, що було кілька хвиль знищення справ, по-перше, справ агентів, а по-друге, те, що називають, ну, досьє КГБ, тобто, відповідно, матеріали на людей навпаки, за якими слідкували, так? Яких потім могли на основі цих матеріалів там або арештувати, або просто спостерігали там, ну, за будь-яким дисидентом, наприклад, так, оперативна зйомка, прослушка і так далі. От дві такі категорії справ, їх знищували кілька разів, і особливо активно 89-91 рік. Зокрема, був наказ окремий присвячений цьому. Там було прямої вказівки «знищуйте». Там просто було сформульовано так, що, мовляв, немає терміну зберігання для таких категорій справ. Ну, тобто, по суті, якщо там цей агент з вами вже не на зв'язку, ви з ним вже не працюєте, просто знищуйте справу, вона не потрібна в архіві як така, якщо хіба що не становить якоїсь особливої оперативної, навчальної або історичної цінності. От. І ми знаємо, що, ну, тисячі і тисячі таких справ дійсно були знищені. Причому про деякі з них хоча б є там штамп, що знищено. Наприклад? Ну, із таких відомих, може, прізвищ? Ну, от мені приходила відповідь конкретно про київських перших каратистів, за якими спостерігали, потім їх арештували, але, от, на жаль, їхні справи знищені. Або, ну, про Параджанова нема чіткого підтвердження, що вона знищена, ну, але там 99%, ми знаємо, як вона називалася, ця оперативна справа називалась «Тунеядец», так? От, але, відповідно, ну, її немає в архіві, тільки невеличкі там крихти повідомлень про нього, ну, яких в той же час крихт цих вистачило на окрему так само історію для моєї книги. Ну, хоча б от картка обліку, де написано, що така справа існувала, ну, хоча б це зберіглося. Ти зараз говориш просто про справу, а, ну, це очевидно, ясна справа, що вони там знищували справи, які могли мати, напевно, певний там суспільний резонанс і так далі. А от саме агентурні справи, і от виправ мене, якщо це неправда, наскільки, ну, мені там говорили, що питання в тому, що, як це парадоксально не прозвучить, але збереглися справи 30-х, 40-х, 50-х років, але уже починаючи з кінця 60-х, особливо там 70-х, 80-х, все знищено в хлам. Це так чи ні? Саме агентурні справи, я маю на увазі. Тобто досьє, от ті, хто співпрацював з КДБ в якості чи Сексота, чи прямої агентури. Оце, от, якщо можна, я хотів уточнити. 30-ті так само знищували. Перша хвиля була після смерті Сталіна, після арешту Берії. Окремі були там наради на цю тему, і керівництво новоствореного КГБ неодноразово висловило. Ну, це від Хрущова пішло, що забагато зайвого матеріалу зібралося в архівах і компромату, і, зокрема, там справ агентів і так далі. Треба від цього позбавлятися. Архів, як казали, засмічений сильно. Кримінальні справи і 30-х, і більш пізнього періоду, ну, там в більшості свої зберіглися. А от на агентів, що, ну, незалежно від епохи, дуже невеликі шанси, що щось знайдеться. Ну, в мене є окремі, от один з прикладів, одна з небагатьох справ на агента, яка от зберіглася, була розсекречена, це Юрій Смолич, агент Стріла. Причому, ну, там
Там цікавий епізод, як спочатку дослідники його вирахували, бо знали, що такий агент був, а імені, ну, це в справі Довженка, є донос агента цього стріли на Довженка, відповідно. Але там цікавий епізод, що майже там ідентичний текст Смолич помістив і в свої, здається, мемуари, і в це повідомлення. Так, агентурне. І от таким чином його вирахували, а вже потім стала доступною в архіві справа, безпосередньо справа агента Стріли. От. Або Микола Глущенко, художник, який там, зокрема, бачився особисто з Гітлером, ну, виконуючи завдання розвідки наприкінці 30-х. Відома така історія, там ще детективний окремий сюжет, як йому подарували акварелі Гітлера, справжні, оригінальні, так? От, і десь вони там потім загубилися, ну, вони якийсь час були якби додатком до його справи, агента, яка і зараз зберігається в архіві і є доступною для дослідників. Ну, тобто, сама справа є доступною, а от акварелі кудись невідомо коли зникли, є тільки, здається, фотокопія. Це два таких приклади. Ну, комусь імена щось скажуть, комусь, може, і не дуже, але такі теж видатні постаті. Друже, ще одне питання, вибач, я просто для себе цікаво, і просто, щоб, знаєш, дуже багато міфів, які гуляють з приводу цих історій, щоб ти їх розвіяв, як людина, яка, ну, напевно, чи не найбільше за останні роки реально працює з реальними архівами, доступними, які є в Україні. Як тобі здається, чи є шанс на те, що дуже багато документів були саме вивезені до Москви? Не просто знищені, а саме вивезені. Ну, чому я питаю? Тому що ти ж розумієш, це ж постійна історія про те, що от в Росії лежить компромат на того, на того, на того, на того і так далі. Наскільки це реалістично? Чи вони дійсно знищені, скоріш за все? Я не думаю, що саме безпосередньо вивозили. Тобто я питав, ну, зокрема, є дослідники, які пам'ятають навіть ті часи, як це все відбувалося. Ну, навряд чи такий обсяг документів. Там ми точно знаємо, що було багато вивезено в Росію з Балтійських країн. Там трошки от в них вони раніше почали цим питанням взагалі займатися. Дійсно був на цей час, там наприкінці 80-х. Причому це не Москва, якась глибока провінція, там ледь не в Сибіру. Вони зберігаються, велика кількість документів, це от факт. Ну, але теж далеко не все вивезли, і, зокрема, ці країни, там, не так давно Латвія, наприклад, публікувала інформацію про деяких агентів, там, зокрема, якісь церковні ієрархії РПЦ і актори, відомі латвійським, були серед цих імен. З Києва навряд чи було вивезено. Ну, інша справа, що деякі справи, як такі, пов'язані з Україною, вони могли з самого початку зберігатися в Москві, або от в якийсь момент, ну там не під самий занавіс, не Голушком, головою КГБ УРСР, бути вивезені не там ешелонами, а просто, ну, в порядку там робочих якихось питань. От, наприклад, справа розробки Довженка, ну, те, що називалося справа формуляр, тобто матеріали, ну, я згадав, що донос Смолича, зокрема, там справа формуляру, тобто от повідомлення агентів про те, про що говорить там приватно наш Олександр Довженко, так? Багатотомна справа, яка от період, коли він в Києві жив, так, ці томи лежать в Києві. Вони багато разів досліджені, вже там і книжки виходили, фільми виходили. До речі, от я згадував знищення, про знищення справ наприкінці 80-х. Її випадково ледь не знищили. Вже був рапорт якогось, здається, капітана на знищення, що, мовляв, справа цінності не становить, але, умовно кажучи, полковник, його там навіть потролив просто своїми резолюціями на аркуші і фактично заборонив знищувати цю справу, тому вона от доступна і можна, зокрема, знайти кілька книжок, присвячених цій темі. А період московський, ми розуміємо, що ці томи в Москві, хоча вони, напевно, не менше становлять цінність для дослідників, але вони недоступні, на жаль.
Тобто, по великому рахунку, можна сказати, що твоя книжка – це супер, це дуже цікаво. І насправді, мені здається, для уважного дослідника іноді в таких нібито простих та не кейсах з не супер відомими людьми навіть набагато більше можна сказати про епоху і про процеси. Але я так розумію, що якісь супер відомі прізвища, напевно, вже ніколи ми не дізнаємось. Умовно кажучи, чи був Олександр Мороз агентом КДБ, ми вже не дізнаємось ніколи, тому що, власне… Так, кажи. З іншого боку, от приватно я так неодноразово чув, що воно ж зараз все доволі не все до кінця обліковано. Ага. Деталізовано. Тобто там немає в архіві, це іноді трошки ускладнює роботу насправді дослідника. Там немає, як там в бібліотеці от якоїсь єдиної картотеки, що ти приходиш, бачиш все, що в них є, і обираєш. Тим більше немає якихось класифікації за темами, наприклад, все так от робиться частково, можна сказати, на осліп через запити на конкретні прізвища, так? І цьому немає офіційних підтверджень, але мені здається, що до кінця і якісь фонди, вони внутрішньо якось так не описані. Є якісь шанси, мені здається, що десь воно вирине. Плюс треба розуміти, що може не бути на якусь одну конкретну людину, наприклад, справи збереженої. Ну, от ми припускаємо, що є якась публічна особа, от, і є підозри, що вона співпрацювала. Але десь між рядками іншої справи це може згадуватись. Тобто, загалом КГБ, окрім от справ, робочих справ агентів, особових справ агентів, вони уникали застосування прізвищ. Вони всюди пишуть під криптонімами, там агент такий-то там якийсь, агент Євген, з ним відбулася зустріч, і тому іноді важко його визначити, хто це такий, або неможливо. Але зрідка буває десь там від руки дописано прізвище, хто це такий. От, і ти навіть не очікував там побачити це прізвище. Ну, знову ж таки, поки що мені не траплялося аж таких дуже відомих людей. Ну, не знаю, як приклад можу навести, от в справі того киянина, який став корейським шпигуном, між рядків десь там згадується, що молодий московський фізик, от, а я погуглив, і зараз він очолює якийсь інститут, який входить до складу МГУ, щось, ну, там, один з фізмат-інститутів в Москві. Тобто він от таким чином, не знаю, наскільки він успішний як науковець, але ми знаємо два факти, що зараз очолює інститут, і вже у 80-му році він був агентом КГБ. Ну і, до речі, теж цікавий збіг, що якраз в ті місяці, буквально, коли в мене виходила стаття про цього корейського шпигуна, так, де брав участь цей москвич в його розробці, в тому самому інституті захищала дисертацію одна з доньок Путіна. Ну, от просто так збіглося. Да, цікаво. Да, питань ще більше. Просто давай тоді таке питання знам, але обережно, щоб потім у тебе не було проблем з точки зору того, чи пустять тебе знову в цей архів працювати. Ну, бо давай так, враховуючи особливо зараз таку ситуацію, коли ти фізично туди не можеш прийти, то які проблеми просто тобі сказати? Нічого не знайшли. До побачення. Ну, наприклад. Я до чого веду? Чи може бути така вірогідність, що все-таки служба, от знову ж таки цей міф, про який ти вже сам говорив, що Служба безпеки все ж таки щось таке не дуже палає бажанням, тобто не те, що вона там його там сильно ховає, але ми ж розуміємо, про що говоримо. Ну, чуть-чуть не нашолі лісточок, там папочка завалилась. Ну, буває. Це може бути чи ні? В теорії все може бути, я не знаю. В мене не було підстав так вважати на основі тих, відповідей, які я вже отримував. От, скажімо так. Є випадки, коли я робив запит на одну людину за іменем і прізвищем. Так, в мене були підозри, що вона, зокрема, стала агенткою КГБ. От. І зробив, і не було позитивної відповіді за, відповідно,
за іменем, прізвищем, тобто не знайшлося нічого. А потім я продублював вже там, два роки по тому я випадково натрапив на її агентурний псевдонім. І зробив запит вже за псевдонімом. І тоді виявилось, що от за псевдонімом справа є. Тобто, якщо ми знаємо або маємо підозри про якогось агента, тобто ніхто, ну, ніхто не збирався від мене цю справу ховати, ну просто якось так вийшло, що напевно в якихось там базах це все записано за псевдонімами, а не прізвищами. От єдине, що можу із таких нюансів пригадати. Просто ти ж розумієш, чому я так випитую про це, тому що, ну, це, напевно, чи не найголовніше питання. Ти просто згадай, коли в Польщі їх інститут національної пам'яті, ті процеси, які відбуваються, коли про Леха Валенсу випливає інформація, розумієш, да? То мені цікаво, чи є шанс, чи в Чехії які процеси відбуваються, коли вони поступово теж опрацьовують ті всі архіви, і раптом виявляється, що купа людей, які були прям такі всі хороші, а на самом-то ділі, вони були агентурами спецслужби. То, відповідно, чи є нарешті. Я розумію, що, ну, вже смішно, скільки вже років пройшло, вже 30, скільки років з гаком пройшло після розвалу Радянського Союзу, тим більше після 24 лютого, ну, понятно. Але, ну, чи є все-таки у нас шанс коли-небудь дізнатися нарешті дуже багато питань, які, мені здається, ну, ти як історик, як ніхто, розумієш, можуть пояснити те, як все відбувалося, особливо перші там 10-20 років нашої незалежності. Ну, мені, я сам часто над цим думаю і повністю виключати все-таки не можна, але шанси малі, той же час, друга половинка мене, вона така, це такий реаліст, який приблизно розуміє і от десь там межі. Ну, я не думаю, що це якось вже переверне повністю уявлення наші про, наприклад, про те, як ми отримали незалежність і там, як розвалився Радянський Союз і так далі. От, тобто, якихось зовсім поворотів в нашому усвідомленні того, чим є наша історія там пізньорадянського періоду, ну навряд чи це відбудеться. Угу. Але от якісь окремі доповнення, які роблять картину більш об'ємною, яскравою, я думаю, ще буде, так. Угу. От, але от докорінно навряд чи. Ще одне питання по архівах. От я теж давно тебе хотів спитати. Постать Євгена Марчука, ну, вже покійного, дуже контроверсійна людина в історії України, людина, яка свого часу була одним з тих, хто був фактично, ну, не побоюся цього слова, загонщиком наших шестидесятників, особливо тих, які розганяли на початку 70-х років. А потім він перетворився, типу, на такого державника, а потім ця людина, ми пам'ятаємо його ролі вже політичній в історії України, і про те, як чимало людей, до речі, люблять в кулуарах, я думаю, ти про це чув, поговорити про нібито його можливу роль в справі Гонгадзе і так далі, тому подібне. В общем, така масивна фігура. Чи ти зустрічав щось по ньому, чи ти вивчав роль цієї людини, бо, ну, це серйозна людина, дуже серйозна. Можна ще буквально коротеньке доповнення. Прошу. Щодо агентів ще додам. Треба ще розуміти, якщо ми навіть про когось дізнаємося, що людина була завербована, але не будемо бачити конкретних матеріалів, які завдання вона виконувала, характеристик, там, наскільки ініціативною є ця людина, це не має ставати одразу для людини таким тавром. Чому? Тому що, ну, є приклад Остап Вишня. Він був агентом. А, ну так. Да. Але він був, ну, от з точки зору органів, він був дуже поганим агентом. Він, ну, там дав підписку, так, погодився. Ну, ми знаємо, що він там сам і сидів, і все, що в нього така непроста доля. Але, ну, він більше намагався навіть от своїх друзів, про яких він щось там доповідав. В деяких випадках він навіть більше намагався їм допомогти, ніж там реально щось таке казав, через що їх могли посадити. Тому, ну, ти, агент це ще не означає автоматично, що це зовсім там падлюка. Ну, знаєте, такі прямо штампи просто є. От про ту ж Сосюру обов'язково там, до речі, так, про ту ж Сосюру дуже люблять домислювати, що, ну, якщо ж вона була завербована, вона точно стукала на чоловіка.
Ну от я не став стверджувати цього в своїй статті, тому що просто немає доказів. Я знаю, ну ми знаємо деякі епізоди її роботи, от, але вони чоловіка не безпосередньо не стосуються, так? Тобто нема підстав доказів того, що саме проти чоловіка. Ну, ясно, що з письменницьким середовищем вона працювала. Тому от теж треба обережно до цього слова ставитись. Щодо Марчука. Кілька разів він фігурує в якихось, ну, згадується в якихось там записках окремих, повідомленнях, звітах. Зрозуміло, що без цього не могло обійтись, враховуючи те, яку роль він грав. І, зокрема, ну, тому що мене там дуже цікавлять ті документи, які стосуються там і дисидентів. Так, ну от я можу пригадати. Я не скажу, що вони якось по-новому знову ж таки розкривають там постать Євгена Марчука, ну, просто якісь звичайні там робочі епізоди, там, наприклад, до нього Олесь Берник, так, він один з тих дисидентів, який спочатку був арештований, але потім він відмовився, відрікся від своїх поглядів, і там довга і кропітка робота для цього була пророблена Комітетом Держбезпеки. Ну, згадується, що його дружина прийшла, це такий документ цікавий, журнал прийомів КГБ УРСР, хто взагалі от приходив в цю приймальню всім, ну, багатьом людям знайому, ну, мені особисто знайому, бо там завжди отримуєш перепустку перед тим, як іти в архів. От там ця будівля на Володимирській, але збоку трошки. От хто тоді приходив на прийом, із яких питань? От, зокрема, до Євгена Марчука прийшла дружина Олеся Бердника. Або, ну, от такий цікавий епізод. Ну, коротше, історія, яка в мене в книзі є, так, про розстріляного фотографа. І в кінці 80-х Марчук був одним із тих, хто займався вже по лінії КГБ реабілітацією репресованих. От, тобто йому, ну, я, посада щось на кшталт інспектор КГБ, ну, КГБ УРСР називалася, так, він, от, підписані ним запити, наприклад, в Москву з проханням там в різні архіви, з проханням повідомити, що вам відомо про таку і таку і таку людину, тобто він доклався, ну, він, здається, в яких-то інтерв'ю трошки згадував, що і такою роботою, зокрема, займався. Ну, в мене була ідея десь от в останні роки його життя проінтерв'ювати його, але колеги сказали, ну, що про КГБ він не схильний говорити. Ось тому, на жаль. Оце шкода, звісно. Якби... мало знаємо про цю сторінку. Та да. Його б, звісно, оця б. Мені дуже шкода, що ця людина, здається, не залишила ніяких спогадів. Оце дуже шкода. Мені здається, там могло б бути дуже цікаві речі. І про епоху Леоніда Кучми, і про момент 99-го року, і про справу Гонгадзе, і про те, як з'явився Янукович, Медведчук, російські спецслужби. Ти розумієш, яке тут відкривається поле? Тим більше Марчук то був безпосереднім учасником цих подій, Канівська четвірка. Ну, ти розумієш. Ладно, зрозумів. Блін, дуже шкода. Я ще хотів насправді встигнути поговорити про твою YouTube-діяльність. Дуже цікаво, тому що я просто для вас, друзі, нагадаю, що пан Едуард є і автором, по суті, і автором сценаріїв, і ідейним натхненником дуже цікавого видання ВОС Медіа. Тобто можете підписатися на них в YouTube, де дуже багато цікавої історичної класних роликів. Ну, давай пару слів, якщо можна, про нього встигнемо. Розкажи, будь ласка, про це ще, тому що це справді теж дуже важливо, і про цю сторону теж люди мають знати. Я єдине, що трошки виправлю, що я не був там засновником цього ресурсу. Я спочатку писав для них ще для сайту як автор про КГБ, а потім вже вони створили YouTube-канал і запросили мене вже, ну, це 20 років тому, на посаду редактора. От, це короткі, тобто 10-15 хвилин ролики історичні на різні теми з історії України та світу. Тобто, це наш, можна сказати, фірмовий стиль. Кілька таких особливостей. Багато уваги під час створення відео ми приділяємо
візуальним матеріалам, графіці. От, ну, в нас, на відміну від багатьох колег, немає якогось постійного ведучого, так? От ми все, про що ми розповідаємо, ми ілюструємо відповідно там фото-відеоматеріалами. От, хоча зараз ми пробуємо вже для себе такі більш масштабні, можна сказати, формати. У нас вийшов, ну, ми його називаємо міні-серіал трьохсерійний «Невидима війна», про те, як Росія готувалася до війни проти України, починаючи з 91-го року. Тобто це спроба зруйнувати той міф, що там жили, дружили, і ніхто навіть подумати не міг, що таке станеться. Так? Тобто всі відомі або менш відомі факти, там, які виринали нібито і в пресі, і в яких-то заявах політиків і маргінальних, і впливових російських. Ну і тема окрема, як Росія через свою культуру намагалася зробити Україну своїм сателітом. От ми в трьох частинах про це розповіли і вже в цей серіал запросили кількох експертів, які і, зокрема, пам'ятають безпосередньо там 90-ті, 2000-ні, і які вже зараз безпосередньо досліджують ці теми. Ну, на каналі зараз я зробив невеличку творчу паузу, я це називаю творчу відпустку. От вже працюю над другою книгою, яка так само буде присвячена архівним історіям. От тому поки що колеги без мене працюють над цими відео. Ну, заходьте в Ютубі, легко знайти. ВОЗ «Популярна історія». Дивіться старі, нові ролики. Сподіваюсь, вам сподобається, що ще можна до цього додати. Ну, я додам, що безліч тем, насправді, на які б ще хотілося про які хотілося б розповісти за допомогою цих відео аудиторії. Не всі, на жаль, ми можемо висвітлити через згадану мною проблему, що не по всьому є достатня кількість візуального матеріалу, який до того ж можна легально використовувати. От, але те, що вже є, і те, що планується, мені здається, буде доволі цікавим. І ще я додам, що мені от раніше теж була, як і з КГБ, в мене теж із Ютубом була ілюзія, що от такі загальновідомі теми, як, я не знаю, там історія, умовно кажучи, Римської імперії, так? Або Україна в Другій світовій війні. Ну, що там про це розповідати, що, навіщо там щось знімати? Бо всі давно про це знають, всі це проходили в школі. Ну, треба більше шукати якісь там ексклюзивні теми, маловідомі епізоди. Ну, я зрозумів, 10 разів переконався протягом цього часу, поки працюю на каналі, зрозумів, що немає насправді в історії таких тем, які вже достатньо детально були висвітлені, все сказано, всім все зрозуміло. Все одно, навіть от такі нібито базові епізоди з нашої історії, все одно людям це цікаво. Ну, особливо зрозуміло, що зараз, от з 2022 року, збільшився інтерес українців до історії. І це чітко навіть помітно по динаміці просто переглядів і тому, скільки підписників продовжують набирати історичні канали, яка кількість нових проєктів з'являється за цей час. Ну що ж, величезна тобі подяка за твою дуже цікаву діяльність. От я, правда, щиро вважаю, що це наш величезний успіх, що в нас з'явилось ціле таке покоління дуже крутих молодих істориків, які дійсно відповідають тому запиту величезному українського суспільства на те, щоб зрозуміти, хто воно є, і на реальну історію. Це дуже важливо. Тому дякую тобі і за архіви КДБ. Очікуємо продовження. Я сподіваюся, там буде ще багато томів. Не лінуйся, видавай. Це важливо. Це дуже, ну, і просто це цікаво почитати, якщо у людини є хоч трошки інтелект. Ну, це ж правда цікаво. Тим більше воно ж дійсно дуже цікаво, ти їх укладаєш. Це ж не просто документ КДБ, яким ти дійсно ніхрена не зрозумієш. Це ж цікава історія. Дякую тобі за це і успіху з вашим Ютубом, тому що це дійсно дуже-дуже важливо. Едуард Андрющенко, історик, журналіст, письменник. Дякую тобі дуже. Побачимось, почуємось.